Вітаю вас, пане Олександре. Добрий вечір. От що ви думаєте щодо цього? От, чи можна дійсно звинувачувати у всьому опади? Ну, якщо не всьому, да, переважно, що ось опади впливають на от такий стан доріг, який ми бачимо після того, як проходить ожеледиця, проходять опади, таний сніг. Ну, я хочу сказати, що нічого несподіваного не сталося. Скільки я себе пам'ятаю, коли були опади, коли був сніг, коли був перепад температури, у нас завжди навесні дороги трошечки руйнувались. Таке було завжди. Але зараз є технології, які можуть той же ямковий ремонт робити трошки якіснішими. Тут, на мою думку, три причини є. Перша причина – це, звісно, погода. Ця зима така дуже холодна, було налипання, була ожеледиця. Друга причина – це хімікати, якими обробляють наші дороги. Треба сказати, що комунальні служби спрацювали непогано, коли були опади, дороги були розчищені і дороги були оброблені сумішю, там сольова, піщана, може ще з якимись добавками, і вони більш-менш були дороги проїзними. Але від цього теж є наслідки. Оці активні речовини, які з солью, вони роз'їдають сніг та льод, але вони роз'їдають і той неякісний ямковий ремонт, який робився. І третя причина – це ось неякісний ямковий ремонт. Тому що здебільшого ями, які я бачив на наших дорогах, це саме ті місця, де раніше були ями і був зроблений ямковий ремонт чи минулого року, чи позаминулого. А такі осадки, вони показують на слабкі місця, і ці слабкі місця руйнуються. Якщо все буде добре, я сподіваюся, що там за весну ці всі ямки зроблять, і тоді можна буде сказати, що якось міська влада цю проблему вирішила. І але чому ви його називаєте саме неякісним? Ну, тому що він руйнується. Якщо от брати дороги, які було зроблено нове покриття, у нас є такі ділянки дорог, то там я не бачив сильних руйнувань. Тобто, якщо робити якісно, якщо робити з якісних матеріалів, то ці дороги будуть служити навіть після таких суворих зим. Але навіть ямковий ремонт, я бачив приклади в Європі, там де стики роблять дуже якісно, і навіть ямковий ремонт може це витримувати. Але у нас, тобто поточний ремонт може бути якісним? Може бути якісним. І що означає якісний поточний ремонт? Ну, який він має витримувати температуру і скільки часу в середньому він повинен? Технічні характеристики я не буду углублюватися. Але в нас проблема в тому, що немає конкуренції як такової. У нас всі тендери виграють там декілька фірм, у яких є одне і те ж обладнання, одна і те ж технологія і, в принципі, там один бенефіціар. І тому, коли немає конкуренції, то немає покращення якості. Потрібно брати суміш бітумну більш якісну, потрібна якусь техніку, яка б ці стики всі робила таким чином, щоб в них не попадала вода, і вони можуть витримувати. Але це все не варіант, потрібно робити дороги якісно повністю, повний ремонт капітальних доріг, і щоб він був ще й гарантований там на 5 чи 10 років, це можливо. І в нас є, ну, приклади, там та ж Фонтанська дорога, там від 5-ї Фонтана і туди далі. Її ще робили, ну, дуже давно при Гурвіці, там теж довго робили, кілька років, але вона проходить зима і по ній можна їздити. А середня Фонтанська прийшла зима і всі ями, всі люки, все зараз, ну, дуже тяжко. Але якщо ви вже згадали середню Фонтанську, який ваш, можливо, це вашими спостереженнями топ-ділянок, де рухатися найважче? Ну, мені складно говорити про топ. Є ділянки, якими я користуюсь, коли їжджу на роботу. Ось середня Фонтанська, так, вона розбита. Кусочок Фонтанської дороги від середньої Фонтанської до 5-ї Фонтана, теж там з'явилося багато нових ям. Але саме в тих місцях, тому що я там часто їжджу, в яких колись були ями, які були залеплені цим ямковим ремонтом. Тут ще потрібно так, щоб у нас був транспорт розвинений таким чином, що якщо у нас ожеледиться, якщо проблемні погодні умови, повинна бути альтернатива, повинен бути громадський транспорт, який буде ходити в будь-яку погоду, щоб люди залишали свої автівки вдома. Тому що розбивається і водою, і автівками, які їздять по цих проблемних ділянках.
Якщо б у нас там ходили трамваї, там той же проєкт там північ-південь, який зараз трамвайний, його вже багато років роблять. Але якщо б його зробили, ну коли його зроблять, ну це буде хороша альтернатива. Якщо там менше ніж за 30 хвилин можна буде дістатися там з кінця селища Котовського або з кінця Таїрова в центр, то це буде чудова альтернатива автомобілю, і люди би користувалися цим. Тобто ви озвучили конкуренція і транспорт. Ось це дві... Конкуренція, транспорт і якість, так. Але ну, це нормально. Для мене це норма. У нас ніколи не було так, що була люта, сувора зима, і все було ок після неї. Тому я це сприймаю не як щось таке там неочікуване, а як, ну так, це незручність. Можна робити щось краще, потрібно робити дороги капітальний ремонт так, щоб не робити ямковий, тоді вони будуть витримувати ці навантаження. Але нічого такого смертельного не сталося. Але ось питання конкуренції – це питання більш тривале за часом, яке можна вирішити чинник. А ось в короткостроковій перспективі що можна зробити? Можливо, якийсь якісніший контроль відповідних структур за тим, як це робиться? Ну дивіться, от зараз буде весна, там 2-3 місяці цієї весни, і ці ямки зроблять. І ми вже почули, що виділення 100 мільйонів гривень в березні. До наступної зими вони будуть триматися. Яка буде наступна зима, якщо вона буде така, як ця зима, то навесні ми будемо бачити ту ж саму картину. Якщо вона буде такою зимою, як минула зима, то з високою ймовірністю більшість цих ямок ще якось будуть триматися. Але потрібно, ну не то, щоб зробити всі дороги, потрібно дуже великі кошти. Їх, на жаль, немає. Це розуміє і кожен водій, це розуміє і міська влада, і ми, громадськість, розуміємо, що для того, щоб зробити якісно, це потрібні великі кошти, але це вкласти їх один раз, і там 10-15 років. Ви озвучили, що потрібен не саме капітальний ремонт, а це дійсно потребує великих коштів, якщо ми говоримо про більшість доріг Одеси. Так, так. Ну, але в якісь вулиці в нас роблять капітальний ремонт. Зробили там Софіївську, зараз Новощипний ряд. Ну, і ті ж самі вулиці, які робили раніше, Преображенська, Тереспольська, вони хороші, по ним можна їздити. Там зроблено один раз якісно. І так потрібно робити на більшості вулиць Одеси. Це єдине вірне рішення і саме оптимальне. Але на це потрібно кошти. І тому так складається з ваших слів, що в середньостроковій перспективі ми ось з бюджету повинні сплачувати оці суми щороку. Минулого року на поточний ремонт пішло 150 мільйонів гривень, цього року вже заявлено про 100 мільйонів гривень. Так, щороку потрібно такі суми викладати, щоб просто підтримувати ось такий поточний ремонт. Ну, якщо це зараз не зробити, то це буде незручно мешканцям, і це буде дуже велика критика міської влади. А зробити швидко капітальний ремонт усіх вулиць, навіть якщо є гроші, це неможливо, тому що на це ну, потрібен час, це технологічний процес. Тому іншого виходу зараз немає, окрім заліпити ці ямки. Але якісь кошти повинна виділяти на капітальний ремонт вулиць, щоб з кожним роком робити менший об'єм ямкового ремонту і більший об'єм капітального ремонту. Ну, це воно одне одне перекриває з часом. Чи, можливо, планується все-таки якісь ініціативи, можливо, з депутатського корпусу? Бо я нагадаю, що ви є помічником депутата Петра Обухова, а він якраз є головою постійної комісії з питань транспорту, яка, зокрема, слідкує і за інфраструктурою дорожньою Одеської комісії. Теж приходжу і приймаю участь в роботі цієї комісії. А в чому питання? Питання в цьому, що, наприклад, ці ініціативи по дорогах, що можна робити з дорогами Одеси, можливо, на комісії якісь ініціативи піднімаються депутатами, як це можна краще вирішувати? Ну, питання підіймалося, ось Сандул говорив, що будуть виділятися кошти на ремонт того, що зараз є. На жаль, в 2021 році на капітальний ремонт менше коштів виділено, ніж в минулому році. Деякі вулиці будуть робитися Новощипний ряд, буде робитися ділянка Преображенський між Новощипним рядом та Пантелеймоновський, і ще декілька вулиць. Але, на жаль, усі вулиці охопити неможливо, тому що немає коштів. А наскільки менше, якщо ви пам'ятаєте?
Я не скажу, там 200 чи 250 мільйонів в цьому році точно, може трошки більше. Я зараз не можу сказати. Олександр, що ж, дякую вам за спілкування і за відповіді на питання. Нагадаю, спілкувалися із транспортним експертом, засновником громадської організації «Веловектор». Спілкувалися про поточний ремонт доріг в Одесі.